ранку ми знову знаходимося на центральній вулиці міста. Це рубрика «Слово дня». І сьогодні ми дізнаємося, що означає слово «мезальянс». Альянс «меза», «мезальянс». Давайте розбиратися. Ну, альянс – це об'єднання некоторих груп. Да, или там чего-то. А мезо? Мезо не знаю, що це таке. Зробити – це може блюдо якесь, а може… Може, якийсь другий стиль. На вашу думку, що таке мезальянс? Ой, ну ви такий гарний. Ви мені зараз розповісти. Я прям не можу, такий гарний потрапив мені. Все ж таки, що таке мезальянс? Не знаю, ще є якісь варіанти. Мезальянс, можливо, не соответствие, не совпадение чого-то. Чого саме? Ну, людей, допустим, можливо. Як саме? Що не співпадає? Що? Не совпадает, но может вид или я не сейчас я вам затрудняюсь так. Багет с сыром. А чому саме сыром? От меза, альянс. А так меза это майонез, да? Нет, майонез. Багет с майонезом и с альянсом. Потому что меза уже был, у нас альянса не хватает. А что такое альянс? Альянс это у нас просто альянс, там сверху посыпается такой. Фух, слава Богу, нарешті ми давайте тепер підрезюмуємо оцю кашу. І так, чітко і свідомо, що таке мезальянс. Це французька страва. Це французьке блюдо, багет з майонезом. Якийсь виступ, ні? Щось таке? Який виступ? Геть гадки немає. Ну, а як би ви хотіли виступити, якби вам запропонували зробити мезальянс? Може, якісь спільні фото? Не знаю навіть. Я завжди знала, що чоловіки, вони набагато розумніші жінок. Ну от вибачте мене, от я по очах вашу бачу. У нас рубрика «Слово дня», розбираємося у значеннях слів. На вашу думку, що таке мезальянс? Давайте пофантазуємо. О, мезальянс. Ну, мез щось з латині, чи з якоїсь мови, це щось середнє, так? Альянс, мабуть, якесь об'єднання. Я, чесно кажучи, ну, не знаю, що це за термін, тому вгадувати можу дуже цікаво. Давайте цікаво. Давайте цікаво. Можна прогуглити. Відчуваюся учасником передачі «Дурня плюс один», якщо чесно. Ну, два дурня зараз, да? Один точно. Може борщ, може суп, що? Ну, наверное, такий салат. Какой? Може бути. Меза. Що таке? Що це за інгредієнт? Такий меза. Що це за інгредієнт? Меза. Меза, типу майонез, може? Нарешті ми з'ясували, що мезальянс – це олів'є з майонезом і корицею. Дякую вам. Якийсь масаж, мабуть. Так, ми вже близькі. Масаж. Який? Хто кому робить? Ну, взагалі, який масаж? Ну, у мене масаж асоціюється зі стопами ніг, якщо чесно. Так, отже, висновок, що мезальянс – це що? Масаж стоп. Стоп. Ну, області ніг. А ще якої області? Спини. Ну, поперечний, мабуть, там, де копчик. Отож, ми з'ясували, що мезальянс – в спа-салоні масаж, стоп і там, де копчик. Дякую вам, дівчата, ніяке це не олів'є. Дякую. Альянс – це, типу, слування двох сердець, як там скажемо, да, так скажемо, мес. Ну, типу, так, хто по-разному як називає. Якесь блюдо або ще щось. Ну, все-таки утро починається з хорошого цього, по крайній мере. З перекусу. Да. Давайте, висновок, що таке мезальянс? Мезальянс? Об'єднання чи перекус, що це, до чого ми прийшли? Ну, я, скоріше, більш склоняюся, десь якесь об'єднання. Це звучно, по-моєму, ренесанс, мезальянс. Це, може, якесь іскусство від іскусства. Давайте зараз домовимось про мезальянс з вами. Запропонуйте мені. Ну, допустим, як є такий сонячний язик, коли говорите гласну букву, і після неї говорите «с» і знову цю гласну. Наприклад, не «привіт», а «присі весет». Це новий день на мові мезальянсу. Носовисий десень. Носовисий десень. Доброго вам ранку, друзі. Мезальянс – шлюб між людьми різного стану або класів та між людьми, які сильно відрізняються за майновим або соціальним становищем.